У Рівному винесли вирок міліціонеру, який знущався і катував затриманого. Нагадаємо, ця подія сталася у серпні минулого року. У міліціонера на вулиці виник конфлікт із 17-річним хлопцем, якого згодом затримали і доправили до відділу міліції. Тут його протягом кількох годин били і навіть порізали руку канцелярським ножем. Коли ж хлопця нарешті відпустили, він поскаржився на свого кривдника у прокуратуру та відділ внутрішньої безпеки у МВС. Слідство з'ясувало, хлопця катували кілька годин. Згідно висновків судово-медичної експертизи, було заподіяно такі тілесні ушкодження. Це різана рана тенора лівої кисті з пошкодженням сухожилка згинача першого пальця лівої кисті, забої носу, осадення кровонабрику верхньої губи, осадення нижніх кінцівок, попереку, потилиці, нижньої третини правого передпліччя, правої завушної ділянки. Коли факт став, з ним була проведена службова перевірка, факт знайшов своє підтвердження і на підставі того, за, будемо говорити, дискредитацією правоохоронних органів, він був звільнений з органів внутрішніх справ. Рішенням Рівненського міського суду колишній оперуповноважений карного розшуку міськвідділу міліції отримав 5 років позбавлення волі зі спитовим терміном на 2 роки. Окрім цього, його позбавили звання лейтенанта міліції і заборонили 2 наступних роки працювати у правоохоронних органах.